Сьогодні ми розповімо вам історію про 17-річного хлопця Девіда Гана, відомішого під прізвиськом Радіоактивний бойскаут, зокрема після публікації статті The Radioactive Boy Scout у Harper's Magazine 1998 року. В епоху зародження інтернету ця постать була відома багатьом. Він став знаменитий як хлопець, який спробував побудувати свій особистий ядерний реактор у сараї біля свого дому. Зрештою, в його експерименти все ж таки втрутилися ФБР і агенти комісії з ядерного регулювання NRC. Однак те, що вдалося Девідові Гану, і зараз звучить як щось неймовірне. Нудьгарі можуть сказати, що він намагався сконструювати джерело нейтронів із використанням радіоактивних елементів, яке за принципом мало бути чимось на кшталт ядерного реактора. Та саме рівень хлопцевих умінь і його безстрашність зробили цю історію неймовірною. Тому обов'язково додивіться до кінця. Перше ніж я продовжу, хочу дізнатися про вашу думку щодо можливості створити ядерну зброю в Україні для захисту від агресора. Поділіться своєю думкою в коментарях, а я тим часом починаю історію про молодого Девіда Гана. Народився юний хімік 30 жовтня 1976 року в передмісті Детройта, штат Мічиган. Батьки підлітка Кен і Петті досить швидко розійшлися, після чого Девід залишився зі своїм батьком, інженером машинобудування, і мачехою Кетті у муніципалітеті Клінтон Тауншип. На вихідні його спочатку забирала мама, яка жила окремо в іншому місті неподалік зі своїм новим другом Майклом. Однак приділяла синові дуже мало часу, оскільки була повністю поглинена своїми особистими проблемами, а якщо точніше, проблемами з алкоголем. До 10 років Девід жив як найзвичайнісінька дитина, грав зі друзями у бейсбол, ганяв по полю і бив палицею лопухи. Та трохи згодом вступив до скаутського руху, де й почав проявляти інтерес до хімії. Оскільки батькам не вистачало часу на синове виховання, то за долю й дозвілля юного Девіда взявся батько його мачухи Кетті, Джон Сімс, який проживав неподалік у Маунт Клеменс. Саме він і подарував Девіду на 10-річчя золоту книгу хімічних експериментів, відоме на той час видання. Від перших таких сторінок книжки, яку подарував дід, підліток цілком занурився у світ хімічних експериментів. Книжка була написана досить простою і доступною мовою, унаслідок чого і викликала у нього величезний інтерес. Девід Ган так захопився хімією, що вже у 12 років робив виписки з інститутських підручників свого батька, а в 14 років уже експериментував із виготовленням нітрогліцерину, потужної вибухової речовини, що свідчить про його глибоке захоплення хімією і готовність до ризикових експериментів. Окрім того, підліток поставив собі мету зібрати колекцію всіх хімічних елементів, відомих науці. Особливий інтерес для нього при цьому становили радіоактивні елементи. Добував він ці елементи з усіх підручних засобів, які траплялися йому будь-де, оскільки хлопець знав, що чимало компаній при виробництві техніки і побутових приладів використовує радіоактивні елементи. Надалі ми з вами трошки піддаватимемо сумніву популярні теорії щодо його діяльності, бо кількість матеріалів про нього величезна і він став майже легендарною особистістю. Проте до всього треба застосовувати критичний підхід. Зокрема, коли людина стає майже мітом. Тому я поспілкувався зі знайомим хіміком під час роботи над сценарієм. За словами дослідників і фанатів, Девід зібрав величезну колекцію уловлювачів диму, з яких далі дістав деталі, які містили америцій. Із напилення на люмінесцентних стрілках годинників він отримував радій. Одного разу йому пощастило, і він навіть виявив флакон із радієвою фарбою всередині годинника, придбаного в антикварній крамниці. З попелу газових сіток туристичних ліхтариків він видобував торій. Він спалював ці сітки і хімічно обробляв попіл для виділення торію. Таким чином у школяра зібралася справді вражаюча колекція хімічних елементів. Самого лише торію він мав у 170 разів більше від тієї кількості, за якої вже було потрібно отримати ліцензію від комісії з ядерного регулювання США. Важливо згадати той факт, що радій у люмінесцентних фарбах для годинників стали використовувати від початку 1910-х років, а у 1920-ті виник феномен радієвих дівчат. На тоді багато молодих жінок працювали на фабриках, де вони наносили радієву фарбу на циферблати годинників. Їх навчали загострювати пензлики, облизуючи їх, що призводило до проковтування радію. Зокрема, анемію, некроз щелепи і рак кісток.
Саме тому останні годинники з радієвими стрілками були виготовлені у США 1968 року. Тож Девідові Ганну найпевніше доводилося шукати давні годинники в антикварних крамничках. Завзятий був хлопчина. Однак, оскільки Девід був скаутом, то така зацікавленість ліхтариками і годинниками нікого спочатку не здивувала. Для досягнення своєї мети щодо збору всіх хімічних елементів хлопець установлював потрібні знайомства. Наприклад, Девід подружився з людиною, яка згодом украла для нього трохи берилію з лабораторії підприємства, на якому працювала. Спочатку батьки були дуже раді новому захопленню сина і навіть дозволили йому зробити у спальні досить таки пристойну хімічну лабораторію. Однак із часом хлопець дорослішав, і його експерименти ставали занадто сміливими. Так, одного разу вночі їхній дім здригнувся від потужного вибуху у підвалі. А коли Кен і Кетті прибігли туди, то виявили там Девіда, який лежав на підлозі напівпритомний, із обгорілими бровами. Підлітка терміново відвезли до госпіталю, де йому промили очі. Як пише журналіст Кен Сільверстайн у статті для Gappers Magazine за 1998 рік, він подрібнював викруткою брикет червоного фосфору, який саме тому й загорівся. Девіду добряче пощастило, у поганому сенсі слова. На думку академічних хіміків, червоний фосфор зазвичай не вибухає. Його пірофорність не настільки висока, що без домішок він міг самозайнятися від тертя. Для цього у речовині мали бути домішки, наприклад, хлорати чи навіть частинки металів, із якими фосфор реагує агресивніше. Або ж Девід справді дуже завзято працював викруткою, створивши локальне перегрівання. Найімовірніше сталося саме займання, проте вибух звучить набагато цікавіше, тому, вочевидь, пан Сільверстайн трошки прикрасив цей випадок. І без того в цікавій історії Девіда Ганна. Після цього інциденту Кетті суворо заборонила провадити такі експерименти у себе вдома. Тому свою лабораторію Девід перевіз до сараю своєї матері в Комерс Тауншип, де й продовжив експерименти. Матері і її бойфренду було геть не цікаво, що робить у сараї син, хоча було досить дивним те, що він часто вдягав захисну маску. Проте серіалу Breaking Bad іще не зняли, тому хлопцева мама про зайве не питала. Девідів батько Кен вважав, що синове захоплення хімією пов'язане з його прагненням отримати відзнаку «Скаутський орел», для чого потрібно було здобути 21 скаутський значок. Девід отримав цю відзнаку 10 травня 1991 року, за 5 місяців до свого 15-річчя. Однак його амбіції виходили за межі скаутських досягнень. Для початку Девід вирішив побудувати нейтронне джерело. У популярних джерелах часто фігурує нейтронна гармата, та насправді йдеться саме про джерело. Доступної літератури було мало, тож Девід, видаючи себе за викладача фізики, надсилав листи до різних організацій, зокрема до комісії з ядерного регулювання США зі проханням надати технічні деталі щодо ядерних реакцій та ізотопів. Він отримав відповіді, які містили рекомендації щодо використання берилію для виробництва нейтронів та іншу важливу інформацію. Зокрема, Дональд Ерб, представник комісії, надав поради щодо ізоляції радіоактивних елементів і зазначив, що нічого не виробляє нейтронів так ефективно, як берилій. Ці знання стали ключовими для подальших експериментів Девіда. Згідно з інформацією Сільверштайна, саме Ерб на Девідове запитання про ризик провадження робіт відповів, що небезпека не надто велика, і для цього потрібно лише отримати ліцензію від комісії з ядерного регулювання чи від іншої організації зі схожими функціями. Саме так про їхнє листування пишуть у багатьох англомовних виданнях, які мені вдалося знайти. Найпевніше це спрощення реальної відповіді. Бо берилій сам собою – це не джерело нейтронів. Але при взаємодії з альфа-частинками від америцію чи радію відбувається ядерна реакція, яка виробляє нейтрони. Після створення нейтронного джерела на основі америцію і берилію Девід Ганн вирішив експериментувати з урановою рудою. Він придбав зразки смоляної обманки, мінералу, який містить уран, і подрібнив їх до порошкоподібного стану кувалдою. Спрямовуючи нейтрони зі свого джерела на цей порошок, він сподівався здійснити ядерну реакцію. Проте через високу енергію нейтронів, які були зашвидкими для ефективного захоплення ядрами урану, йому не вдалося досягти бажаного результату. Щоб їх уповільнити, Девід додав додатковий фільтр, а потім спрямував гармату на порошок знову. День крізь день радіоактивність уранового порошку почала зростати. У 17 років Девід Ганн вирішив, що готовий перейти до головного – побудови власного ядерного реактора. За його задумом, цей пристрій мав не лише виробляти енергію, а й створювати нове ядерне паливо. Сміливо? Безперечно.
У його арсеналі вже були майже всі потрібні компоненти: радій із давніх годинників, америцій із детекторів диму, берилій із лабораторії друга і звичайна алюмінієва фольга. Почав він від того, що змішав радій і америцій. Обидва елементи випромінюють альфа-частинки. Потім загорнув суміш у фольгу, створивши своєрідне ядро для реактора. Це ядро Ган оточив фольгованими кубиками, всередині яких чергувалися торієвий попіл і урановий порошок. Усю цю конструкцію він щільно обмотав товстим шаром скотчу, вочевидь для герметичності, чи просто щоб трималось купи. Хоча насправді його реактор не мав жодного шансу досягти критичності, пристрій випромінював радіацію, яка в 100 разів перевищувала норму. Лічильник Гайгера, який використовував хлопець, починав тривожно тріщати за 5 кварталів від дому його матері. У серпні 1994 року 17-річний Девід Ган зрозумів, що його експерименти з радіоактивними матеріалами зайшли задалеко. Він виявив, що рівень радіації в його саморобному реакторі значно перевищував фоновий рівень. Як він зізнався згодом, він був радіоактивний, мов чорт зна що, набагато більше, ніж у розібраному стані. Злякавшись наслідків, Ган почав демонтувати свій пристрій. Він склав торій і уран до ящика для інструментів. Радій і америцій залишив у підвалі, а решту матеріалів вирішив вивезти своєю автівкою Понтіак, щоб закопати їх у лісі. Однак дорогою його зупинила поліція за порушення правил дорожнього руху. Під час огляду багажника офіцери виявили підозрілі предмети. Ган попередив їх, що в багажнику містяться радіоактивні матеріали. Це спричинило занепокоєння у правоохоронців, які негайно звернулися до федеральних агентств, зокрема до ФБР і комісії з ядерного регулювання. Після розслідування і оцінювання ситуації, Агентство з охорони навколишнього середовища провело очищення території, де відбувалися експерименти, визнавши її об'єктом, який потребує санації. У червні 1995 року сарай, де Ган проводив свої досліди, демонтували, а його вміст утилізували як радіоактивні відходи, склавши все до 39 бочок, які закопали у могильнику для слаборадіоактивних відходів у штаті Юта. Загальна вартість очищення території становила приблизно $60 тисяч. Після інциденту з саморобним реактором Девід Ган пережив серйозну психологічну кризу. Його багаторічне захоплення хімією і ядерною фізикою, яке раніше давало йому радість і мету, тепер стало джерелом проблем і розчарувань. За наполяганнями батьків він вступив до коледжу, де обрав програму з металургії. Однак через часті пропуски лекцій і відсутність мотивації його відрахували. Щоб знайти новий шлях, Ган приєднався до військово-морських сил США. Там він служив на атомному авіаносці як зв'язківець 3-го класу. 2007 року радіоактивний бойскаут демобілізувався, після чого одразу потрапив під пильну увагу ФБР через свої юнацькі витівки. Як з'ясували трохи згодом, їхні побоювання були цілком обґрунтованими, оскільки поліція затримала його потім іще й за крадіжку датчика диму. Причому під час обшуку в нього вдома знайшли ще 15 таких самих датчиків. Поліція разом із агентами вирішили, що Ган знову збирається повернутися до своїх підліткових експериментів. Тому його послали за ґрати на 90 днів, упродовж яких його мали обстежити лікарі щодо нав'язливої ідеї, яка, на їхню думку, переслідувала його від 1994 року. Девід Ган помер 27 вересня 2016 року у віці 39 років. Причиною смерті стало випадкове отруєння внаслідок комбінації алкоголю, фентанілу і дифенгідраміну, антигістамінного препарату, відомого також як димедрол. Цю інформацію підтвердив його батько Кен Ган, зазначивши, що попередні синові ядерні експерименти жодним чином не стосувалися його смерті. Перед смертю Девід пройшов медичне обстеження, яке не виявило серйозних проблем зі здоров'ям, пов'язаних із радіаційним опромінюванням. Це звучить цілком несподівано, зважаючи на його експерименти. За 2 роки після смерті Гана його своєрідний рекорд був побитий. 2018 року 20-річний Джексон Освальд із Мемфіса, штат Теннессі, став наймолодшою людиною в історії, яка досягла ядерного синтезу. Він зібрав у своїй кімнаті робочий реактор типу ф'юзера, використовуючи деталі, придбані на eBay, зокрема вакуумну камеру, турбомолекулярний насос і джерело дейтерію. Його досягнення підтвердила спільнота FuserNet і експерти з ядерного синтезу Річард Гал. У цій історії теж не обійшлося без візиту ФБР, про що ви можете дізнатися з подробицями у твіттері цього хлопця. Та це вже геть інша історія. Які б ще витівки міг подарувати людству Девід Ган, невідомо.
можемо. Проте того, що це була максимально неординарна і цікава особистість, заперечити не можна. Так, наражав інших на ризик. Так, не міг оцінити потенційних наслідків. Але трясця, цей чувак спробував зробити ядерний реактор у себе вдома. І саме таким назавжди увійшов до історії. Люди ще довго згадуватимуть про радіоактивного бойскаута. На сьогодні це все. Ви були на каналі Джордано. Це канал для допитливих. У наступних випусках буде ще цікавіше. А тому не забудьте підписатися.